Місто засинає, просинаються любителі Хеллоуіна. Як би ви не ставилися до цього американського свята, гарбузи вже дозріли, а нечиста сила підготувалася до маскараду. Провести наймістичніший вікенд в Одесі можна традиційно на фестивалі, який проводить Одеська кіностудія. Відвідувачів чекатимуть понад 30 тематичних фотозон, фудкорти та чарівні напої, а також містичні конкурси. Крім того, найстрашнішу ніч у році можна провести у відкритому морі. Городяни можуть відсвяткувати Хеллоуін на костюмованій вечірці на палубі теплохода «Хаджібей». Для дітей у місті також вистачить забав. Наймолодших любителів цього свята чекає фестиваль жахливим аквагримом, квестом та солодощами. Усім знадобляться ПЦР-тести чи сертифікати про вакцинацію.